Ми живемо фактично в палатках і в землянках. Тобто ми не живемо в казармах, живемо просто, так би мовити, посеред неба. Палатка є над головою, криша, так би мовити, або вирили собі землянки, накати поставили, десь там плитами перекрили, щоб від ураження, ну, від мінного обстрілу, від обстрілу градами. Тобто от в таких умовах. Маємо буржуйки, топимо дровами. На сьогоднішній день проблема з вугіллям, вугілля немає. Дрова сирі, горіти не хочуть. Дві години помучишся з тою буржуйкою, потім плюнеш, ліпше двома ковдрами накриєшся, спимо одягнуті. Буває по четверо суток берці не знімаємо з ніг. Ну, таке. І гаряча вода, звісно, теж. Що нагрів собі, десь там у кутілку чи у відрі, от там і умиваєшся.